Григорій Косинка «Заквітчений сон» Марії Заньковецькій. Снилося. Виткнулась на хвилю серед золотих каштанів моя дитяча любов, пронизана сонцем і така хороша, така мила згадка заспівала весільної пісні. Ой, будеш ти, моя мати, тихо спати. А краєчком, обніжками поля замайоріли слова. Дитино, де твої сни золотії, де коні огненні і слова залізні карбовані? А далі сірим степом лише зарошений, заквітчений сон. Попереду йшла полова корова із сіркою на лобі, у неї на правому розі два стручки гороху і трішечки землі коло лоба. Як вихор у отряхуватого хлопця, за нею сім корів з телятами і полова між ними, як отаман. А за ними з тернею п'ять маленьких дівчаток і два хлопці. Дівчата несуть у руках широкі квіти з усатої пшениці, і по краях квіток сині дзвоники сплять. Тільки хлопці несуть по торбині гороху, баском покрикують на скот і горнуть кайками пил по дорозі. Дівчата співають тихо. Далі голосніше, а коли доганятимуть скот до села, дзвінко заспівають і затихнуть. Тільки кучерява Оленка висмикнула із своєї квітки червону мачину і розтрусила її пелюстки по дорозі, примовляючи: «Хай буде на жнива, хай буде на жнива». Жнива. Моргнула оком торбина з горохом, засміялась, оступилась на стернину, ай, ай, я, і пилом припали мої пастухи. Снилося. Кучерява Оленка, моя любов дитяча, увечері, коли зорі цілуються, я хотів дитиною піймать на синій налегач місяця і напоїти з криниці моєї любові, а криниця моя тоді у яблуневому цвіту цвіла. І не піймав. Степом короговки замість корів замайоріли, чорні коні на зеленому житі копита сталили, борозни орали і поорали мій заквітчений сон. І знову краєчком, обніжками поля замайоріли слова. Дитино, тоді розвіялись громами вже так зелених твої сни золотії. Полетіли коні огненні і залізні слова любові у Байкал озеро, мов сльози покапали. Кучерява Оленка з дикого поля до города приїхала. Моя Оленка ходить невміло буйним містом, отак іде вулицею, зупиниться. На щоках зацвіте соромливий мак, вона засміється і серйозно-серйозно прочитає на стовпі. Хіромантка. Узнаю судьбу по картам, лініям рук настоящеї, прошедшеї, будущеї. Прикладе палець до губів, а оком кине аж за Дніпро на сині бори. Ет, долю вгадує. Оленка знала чари краще, ніж хіромантка майбутнє. Її біла на студентську ному кімната, а особливо вікно в кущ троянди закохане, знали такі таємниці, яких місяць вже ніхто не ловив на синій налигач увечері. Ні, просто він сам любовно заплутувався у телеграфний дріт і косим оком поглядав на білу кімнату Оленки.
та світи йому дорогу. І зацвів тоді сум Оленки. Уже немає Андрія, Оленко. У нас, як заспівали з вечора кров'ю кулемети, то до самого ранку не вгавали. Крилами били над кручами криваву пісню, а вона сотала душу села і чіпляла тоненькі павутинки на заплакану дзвіницю до Христа. Вороне залізо лизало пісню кулеметів і плювало нею у сліпе село, а чорна жужелиця нашими зеленьками на аршин. Курява дика Оленко була селами. Але місяць, він у городі, як селюк на балу, рішив посіяти коло вікна Оленки сміх, бо він був у той вечір веселий. І зразу читачу над кленом синьо-зеленими рейками зацвіла блискавка, рвонула хмару сизу, а вітер торкнув стременами. Момент, вихром на гриві вітру дощ, а Дніпром, Оленка яскраво це пам'ятає, пароход плив. Такий собі сіренький, притертий чеху, коли сонячно свистить у машині, а негода дна в Дніпрі шукає. Мабуть, раки виїли. Це перед сумом Оленки підвівся на палубі Пилип Бойко. Моргнув до матроса. Мабуть, раки виїли. І почав трусити в воду свою чорну, як рилля, онучу. Вітер виправив її, погладив обсмикані кінці і майнув до хмари. «Всю равно, як знав я», – не втерпів Бойко, матрос гукнув за вітром сім, засміявся на Бойкове знам'я і чехов заплаканий під дощ заляпав тихенько колесами сім-сім-пол. За Бойком заворушилася одна свита, два піджачки – і засмальцьований фрак останній дригнув ногою з кулаками свиту і позіхаючи промимрив. «А воно хорошо, дощик, і хліба підуть!» Свита скосо глянула на дощик, скривилась і тільки що хотіла отказати фракові на щот «хліба підуть», як жовті щелепи Бойка дико випнулися на обличчі, мов чепіги. Сірі, блискучі очі впилися до столика і люто заплигали на губах горлянці спекулянта. «Прошу, Марк Мойсеїч, Бульоновське, Заводське, розкішне село!» Кумедний Бойко дико заверещав. «Ми голодуємо, пухнемо, брешеш, проклята душа! Це моє сало, чуєш? О, дивись, попечена шкура, моє, моє! Я торік, коли ще не було голодухи!» І заплакав. Просто підняв у здивованого спекулянта під ногами шкурку з-під сала, засміявся, а далі почав плакати. Свита глухо бовкнула в воду своє слово. «От що, брат, голод робить!» Оглянулась і замовкла. Здивований спекулянт загорнув помалу, не поспішаючи сало, сірий хліб, витрусив лушпиння яєць у воду і сумно з їдкою іронією проказав до Марка Мойсеєвича. «Чудак народ! Пропав апетит!» Марко Мойсеєвич прижмурив з презирством на дядюшок око, соковито плюнув і закурив сигару. Закурив. А на сірих жовтих обличчях селян димом закурилась зелено-сіра лють. «Попихкують, бачиш?» Смішок затанцював на мішках, на воді і на сірих чепігах Бойка. «Хі-хі-хі! Попихкують!»
І ще буйніше від споменів зацвів сум Оленки. Місяць похмарнів, минув телеграфний стовп над вікном і любовно обмережив стрімчасті зубці костюлу. А ніч на хрестах зорі розвішала, і коли-неколи промайне там вечірня краса, і грязь города промайне, і потухне. І сонно снувала у пам'яті свій сум. Уже немає Оленко Андрія. Ех, тільки останній вечір дома на селі сниться кумедний, заквітчений сон. Останній раз із ним в саду гуляла, а тепер дід молиться прадідівською молитвою в саду до зір, не повертає голови до попелища церкви, де співали кулемети. Ні, перед ним стара яблуня, одноліток діда, зогнулася, розп'яла на землі гілля, і кожна гілляка хитає ніжно в унісон дідової молитви. Ах, як це нехороше, довго-довго після дідової молитви гонить на призьбі рябий пес блохи. А на клені шелестить гусінь. Фе, Гедота. Олесь Андріяш дома? Це крізь сон. Дома. І щаслива сміялася з просоння. Іч який? За яблуню ховається. Поднімайтесь, милая. Какой яблунька? І поплила 45-та ніч у тюрмі. Спалені очі Оленки цілували грати, а сум її налився, як пашня за половір. І коли синьоока красуня візьме в обійми вечір травня і на стіні якраз над парашою розділить горіхом грати і погойдне цей страшний сірий сум піснею, спалені очі орошуть брудну лудку сльозами. 45-та ніч кинула дротом телефону маленьку неприємність життя тюрми. Ви слухаєте? В камері номер 8 повісилась Олеся Андріяш. Чуєте? Андріяш? Червона мачина. Жаль, жаль, але... Сорочку перервала і на гратах. Слухаю. Неприємність, чорт. Оленка. Степом короговки замість корів замайоріли. Чорні коні на зеленому житі копита сталили, борозни орали і поорали міса квітчений сон. І залізні слова любові у Байкал озеро, мов сльози покапали. Обсипався яблуневий цвіт. І стежки засипав, і доріжки. І сумом великим сотається над зеленьками весільна пісня матері Оленки. Ой, будеш ти, моя мати, тихо спати, тихо спати.